Доброго ранку, 7.30. Служба новин ЮА «Поділля» розпочинає інформаційний день. Сьогодні вівторок, 23 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. 92,43% опрацьовано протоколів на Хмельниччині. За попередніми даними, найбільше голосів набрала партія «Слуга народу». Це 46,67% від опрацьованих протоколів. Такі дані на 6.30 оприлюднили на сайті Центральної виборчої комісії. Друге місце у політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – у них 10,71% голосів «за». Закриває трійку лідерів радикальна партія Олега Ляшка – у них 7,33%. За попередніми підрахунками голосів ЦВК, у виборчих округах Хмельниччини перемагають у 187-му Микола Стефанчук, у 188-му Сергій Лабазюк, у 189-му Олена Копанчук, 190-й виборчий округ Олексій Жмеренецький, 191-й Віктор Бондар, 192-й Олександр Герега, 193-й Ігор Марчук. Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні вночі на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці, повідомляє інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. За її словами, машина з'їхала з проїжджої частини, люди під час цієї пригоди не травмувалися, водій був тверезий. У Хмельницькому патрульні вночі виявили водія з ознаками сп'яніння, минулося без дорожньо-транспортних пригод. За ніч на службу 102 в обласному центрі надійшов 81 виклик. Інспектор патрульної поліції каже, більшість звернень стосувалося порушення тиші, п'ятик в громадських місцях і сімейних сварок. Випадків порушень правил дорожнього руху патрульні за ніч зафіксували 43 випадки. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося четверо дітей – три хлопчики та дівчинка. Найбільша вага малюка – 3 кг 950 грамів, найменша – 2 кг 950 грамів. В області триває соціальна акція «Готуємо дітей до школи». Про це повідомила директор Хмельницького обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тетяна Власюк. За її словами, це восьме за рахунком акція, яку проводить обласний центр соціальних служб. Вона проводиться для сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Триватиме акція до 20 серпня. Сюди ми відносимо сім'ї і багатодітні, і там, де мама виховує одна, одинокі матері виховують діток, де є сім'ї учасників АТО, внутрішніх переселенців, де є батьків інвалідизація, або навпаки дітки є інваліди. Отака категорія. Значить, ми плануємо передати шкільні приладдя, форму, одяг, взуття на місця. Якщо є бажаючі долучитися до цієї акції, ми з радістю приймемо їхні, як то кажуть, речі, їхні бажання і сподіваємося на подальшу співпрацю в даному напрямку. Нагадаю, на Хмельниччині 3641 родина має статус «перебувають в складних життєвих обставинах». І в цих сім'ях виховується 6661 дитина. Під соціальним супроводом соціальних служб перебуває 1247 родин. Всеукраїнський фестиваль «Гальчевський фест» вперше відбудеться під відкритим небом у Хмельницькому. Захід триватиме два дні – 26 і 27 липня – на двох локаціях – молодіжному парку і виставковій залі школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Про це повідомив засновник фестивалю «Гальчевський фест» Валерій Гладунець. Будуть кобзарські концерти, ярмарка. Фудкорти ми плануємо виставку військової техніки. Дуже багато виставок різноманітних. Тут буде виставка «Українські військові діячі», саме Української революції, часів УНР, Української армії. Крім того, ми плануємо в самому місті в п'ятницю на 18 годину творчий вечір Романа Коваля. Це один з найбільш ґрунтовніших дослідників Гальчевського. Валерій Гладунець додає, більш детальну інформацію про фестиваль можна дізнатися на офіційній сторінці Хмельницької міської ради або в соціальних мережах. Наш випуск на цьому завершено. Зустрінемося о 8-й годині.